Твої молитви і милостині піднялися до Господа, як приємний запах жертви. Отож відправ людей до Йопії, та нехай покличуть Симона Петра. Тепер я бачу чітко, що Бог не дивиться на обличчя. Але в будь-якому народі приємний йому той, хто боїться його і чинить правду. Це послання благої вісті для народу Ізраїля. Ми можемо мати мир з Богом через Ісуса Христа, Господа нашого. Ви знаєте про недавні події в Юдеї, про те, що почалося в Галілеї після хрещення, про яке сповіщав Іван. Про те, що Бог помазав Ісуса, що був із Назарету, Святим Духом і силою. І ходив він, добро чинячи і усіх оздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Вороги вбили його, на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дозволив йому з'явитися людям. Не всьому народові, а нам, тим, кого Бог наперед вибрав бути свідками. І ми з ним їли та пили, після того, як воскрес він із мертвих. Ісус нам звелів проповідувати та засвідчити, що він і є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в Сина Божого, одержить прощення гріхів його іменем. Я вважав, що спасіння було лише для нас. А насправді Божий план – прийняти всіх. Чи хто може заборонити хреститись водою тим, хто одержав Духа Святого, як і ми? Я хрещу вас в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Усім привіт! А чи знаєш ти про те, що існує безкоштовний мобільний додаток «Біблія від суперкниги»? У ньому я підготував для тебе багато різних цікавинок. Ігри, вікторини, знайомство із біблійними персонажами, інтерактивну біблію і, звісно ж, мультфільми «Суперкнига». Завантажуй і відправляйся у суперподорож із суперкнигою!